Були чутні, в принципі, вибухи. Скажімо, райони, які знаходяться біля річок, обстрілювали, але ну, більш-менш, скажімо, ніч була спокійною. Чого не скажеш про населені пункти, які знаходяться неподалік Херсона, та ж Новодмитрівка, це Білозерська громада, ну, це Херсонський район. Там, в принципі, відбувалися ну, дуже сильні обстріли. Можливо, ну, були обстріляні приватні господарства, пошкоджені, скажімо, цивільні об'єкти. В самому Херсоні треба ще сказати, що вчора в день було обстріляно вчергове обласну бібліотеку. Туди декілька снарядів прилетіло. Ну і в принципі дуже сильні обстріли були, як завжди, в районі Береслава. Це Зміївка, там прилітали каби, зруйновано або пошкоджено багато будинків знову. Ну і в принципі обстрілювали росіяни ну, майже всю лінію Дніпра і ну, вночі над Херсонщиною збивали шахеди. Повідомлено про 3 шахеди збитих, ну, на півночі, скажімо, Херсонщини. Сергію, ви згадали про бібліотеку. Знаємо, що ворог має звичку гатити по лікарнях, по навчальних закладах. Дійсно, була бібліотека, а перед тим був храм Різдва Богородиці. Там розірвалося кілька снарядів. Ще раніше поцілили поблизу об'єкта транспортної інфраструктури. Страждають житлові будинки та в цілому інфраструктура міста. Але чи бачите якусь ви логіку в тих збитках, які намагаються завдати ворог, чи це просто хаотично він знищує місто за те, що їх звідти вигнали і їм не вдалося там затриматись на тривалий час? Ну, логіки я не бачу взагалі в їх обстрілах саме Херсона, бо ну, в більшості своїй, в переважній більшості страждають ніякі не військові об'єкти, а цивільні об'єкти, приватні будинки. Ну, вчора, наприклад, розбомбили тренажерну залу, да, там на вулиці Перекопській. Ну, там то вона скляна, і там точно не могли укріплюватися військові. Да? Ніякої логіки взагалі в цьому немає. Обстріли навчальних закладів. Ну, всім зрозуміло, що українські військові не живуть, да, в навчальних закладах, бо це ну, легка ціль. Але вони продовжують методичних обстрілювати без всякої логіки. Ну, для того, щоб обговорити, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, давайте пригадаємо, хто підтримував окупаційну владу. Псевдоочільник Херсонщини Володимир Сальдо та його поплічники отримали підозри у фінансуванні окупаційних силовиків. Про це інформує прес-служба Херсонської обласної прокуратури. За даними слідства, окупаційний і голова регіону забезпечував діяльність незаконного збройного формування. Йдеться про так звану Державну службу безпеки Херсонської області. Мета – збереження нелегітимної влади та підтримки її силових шляхом. Правоохоронці ідентифікували учасників, серед них громадянин Росії, який забезпечував фінансові операції та здійснював контроль і розподіл виділених грошей. У змові з іншими військовослужбовцями країни-агресора вони відшуковували та затримували громадян України, проукраїнських активістів та противників окупаційної влади. Людей тримали у нелюдських умовах, до них застосовували психологічне та фізичне насильство, катування електричним струмом. Як зараз себе поводить окупант? Які настрої у колаборантів? І чи вдається нашому партизанському руху протидіяти ось таким персонажам? Ну, по-перше, про це МГБ, да, ми його називаємо ДСБ. В принципі, ми подивились документи, да, які є в відкритому доступу по цій організації. Ну, це дійсно одна з ну, нелюдськіших да, організацій, яку створили в Херсоні. І що цікаво, що там багато в ній служило місцевих людей, або українців, або місцевих.
очолював її колишній голова СБУ України Якименко. І, в принципі, ну, у нас є про це матеріал, хто захоче почитає, в принципі, про тих людей, що вони робили. Мої особисті друзі були в підвалах у цих нелюдей і під тортурами, скажімо. Про цю історію треба розповідати, бо вона не така відома, скажімо, як інші там катівні в ВВС. Да? Тому ми готуємо ще великий матеріал про це невдовзі. Я думаю, місяць мінімум нам потрібен для збору інформації. Щодо Сальдо, ну, він все рідше з'являється на окупованій території. Очевидно, що він не живе ані в Генічеській, ані в Скадовську. В Скадовську його взагалі більше не возять, бо до Скадовська долітають дуже добрі ракети. Ще влітку, навесні влітку, він нібито ночував на Арабатській стрілці в захопленому пансіонаті. Після того, як туди прилетіло декілька разів, Сальда вивез, Сальда і, ну, всіх більш-менш цінних для росіян колаборантів вивезли до тимчасово окупованого Криму. Ми так розуміємо, що вони приїжджають інколи на Херсонщину для того, щоб сфотографуватись, записати відео, і не більше. Вони не працюють більше на тимчасово окупованій території Херсонщини. Так само і оцей, вони там обрали собі чи призначили депутатів так званої Думи Херсонської області. Вона теж збирається таємно, дуже швиденько, тому що туди теж може прилетіти. Тобто вони відчувають себе в небезпеці, це добре. Ну, а щодо колаборантів, продовжу своє питання, нагадавши нашій аудиторії, що кілька днів тому у Новій Каховці підірвався автомобіль колаборанта з так званої «Єдиної Росії». Він помер у лікарні. Це якимось чином вплинуло на їх настрої чи ні? Ну, очевидно, мені важко сказати, да, я не спілкуюсь з ними, да, але очевидно, що це викликало в них шок. Я це оцінюю тільки по медіа-активності. Вони спочатку про це багато розповідали, потім просто замовкли. Просто жодного. Буквально декілька, скажімо, годин вони про це писали, потім припинили. Мабуть, була команда помовчати про цю історію. І зараз, скажімо, я думаю, що вони дезорієнтовані, бо навіть ми вважали, що через те, що щільність населення дуже маленька на лівому березі, через це і зменшилась кількість цих атентатів, да, українських. Але були неправі, бачите, наші підпільники працюють. Зараз росіяни активно поширюють інформацію про те, що вони будуть повертатись в Херсон, що буде контрнаступ і що до цього російська армія готується. Це спрямовано на підрив опору, як ви вважаєте? Чи дійсно місцеві передають вам інформацію про те, що певний рух у цьому напрямку відбувається і видно, що ворог збільшує свою присутність? Ну, росіян візуально, як кажуть нам люди, збільшуються. По-перше, збільшуються кількісно, і, ну, це важко сказати, да, оцінити, але люди цивільні, які там, кажуть, що і якісно. Замість отих таких полубомжуватих якихось підрозділів в деякі села, в ту ж там Горностаєвку на Дніпрі дали потиху, кажуть, заїхали. Ну, на вид візуально трошки інші військові, інше обладнання, краще підготовлені на вигляд. Да? Так само і в понизі Дніпра, у мене з деяких населених пунктів є приблизно така ж інформація. Але, ну, чи це система, важко сказати, да? Бо у росіян відбувається постійна ротація. У них не сидять одні ж ті самі війська на місці, вони постійно виїжджають, заїжджають, міняються. Тобто дуже важко, ми ж не розвідка, да? Це розвідка за ними там слідкує. А те, що люди кажуть, от, це те, що вони кажуть, я вам пересказав.
Так, ну і розуміємо, що системності немає і в тих спробах ДРГ висадитись на правий берег, тому що всі вони невдалі. Але ми розуміємо, що присутність ворога ще досі значна. Давайте поговоримо про все-таки ту Херсонщину, яку довелось звільнити, і ми спромоглись на це, так? І зараз ці міста звільнені, деокуповані, готуються до зими. І саме місто Херсон готується до зими. Як триває цей процес і про що говорить міська і обласна адміністрація, наскільки всі інфраструктурні об'єкти підготовлені до цього? Ну, обласна влада десь півтора тижні тому на прес-конференцію начальник військової адміністрації обласної заявив про ледь не 90% готовність до опалювального сезону. У нас є в цьому великі сумніви через, ну, через те, що ми спілкувалися зі спеціалістами, з нашими джерелами у міській владі. Ну, тобто є велика вірогідність проблем з опалювальним сезоном, і вони очевидні. Да? Це і російський вплив на це, да? Так і, в принципі, непрофесійність міської влади в деяких питаннях. Тобто є проблеми. Плюс у нас є величезний мікрорайон Корабел, який називається Острів в народі, тому що він знаходиться на острові, він був затоплений на 100 майже відсотків, там суші майже не залишалося під час підриву ГЕС. Ну і ви розумієте, що всі теплотраси, які там були, їх було, ну, в принципі, затоплені. Я був там на минулому тижні на цьому мікрорайоні, там залишається багато людей. Там досі не скрізь є світло. Зараз там намагаються подати світло до 100% будинків, але, ну, є багато будинків, де ще немає. І очевидно, що з опаленням там будуть величезні проблеми. Минулої зими там не було опалення. Цієї зими влада каже, що намагаються вони зробити щось, але, ну, це майже неможливо. Тому так, буде питання по евакуації людей і так далі. Дійсно, розуміємо, що найбільше страждають жителі прибережної зони Корабельного району, про який ви зазначили, і хочеться вірити, що ці люди погодяться на тимчасову евакуацію для того, щоб перезимувати в більш безпечних умовах. Ну, а саме головне, щоб вивезли свої сім'ї там, де є маленькі діти, тому що знаємо, що з цим є проблема. Дякую вам за діалог, за відповіді. Головний редактор херсонського видання «Мост» Сергій Нікітенко був з нами в ефірі. Дякую.